Ооо, вот зараз було. Ну не стрьомно, Дім, ну що я зроблю? Воно движеться. Там якась хуй. Я надіюсь, там не змія? Що? Ніхто з учасників не знає, що знаходиться в цьому ящику. Там може бути будь-що від неживого предмету до живого предмету, який чекає, щоб ти до нього доторкнувся. А переможець отримує $1000 та особисто мій ключ від моєї Тесли рівно на одну добу. Поїхали! Перший раунд – природній відбір. На цьому етапі учасникам потрібно розділитися на декілька груп. Це також завдання. Той, якомога швидше дізнається, що знаходиться у середині ящику, той і приєднується до команди 1. А хто не здогадується, приєднується до команди номер 2. Я просто нічого не буду казати. Дімон, скатерть отак. Ну просто вони мені точно якось положили. І це точно правда. І... Я думав, що, чесно кажучи, це мені положить. А ми можемо вгадати, типу, не руки не володимо. Давай, з першого разу. Так, це було на Новий рік, на якийсь. Що мені ви подарували вагіну з резиною. Чи ні, Діма. Давай, сміліше. Давай, мужик. Але не різко. Не різко, різко. Щоб його не налякав. Не кривди. Як вас не люблю, Зараз краще вправо зразу буде. Ми не хочемо, бо на... Дивлюсь на ці очі, і вони от там... Кожен, знаєш, таку різну емоцію робить, наче там щось просто таке. Ладно, коли всі там, типу, грають, вміють, да? Ну, коли ти дивишся на дядь Сережу, ну, типу, він каже, що там якийсь. Ні. Там якась хуй. Ну ми договорилися, що там павуків не може бути. Ні, я тобі обіцяю, павука не буде. Павука і скорпіони. Змій також. Змій також. Ми хотіли, але їх не можна. Я тобі скажу так, що це набагато мерзотніше, ніж... Ні, мерзотніше пав... А, ну тоді ладно, тоді засуй. Суй, просто суй. Не знаю, мені павук, в принципі, був би краще, ніж це. Викарізавши. Та й змія теж, мабуть. Просто повільно. А це не змія? Ні, це не змія. Яка змія? Короче, а я думав, це гримуча змія. Я думав, сова. Та, бля, не може засунути руки. Закрий очі, заплющ і вхоть. Я так завжди роблю, тільки робоча схема. Руки, не треба сказати. Я не знаю, ми не бачили. Чому я такий, типа... Коли йшов, я думаю, такий, типу, ні, ну я просто засуну руки, все буде добре, блядь. А зараз такий, тільки там, знаєш, як портал, ти такий просуваєш штучку. Дімон, та воно, в принципі, пасивне. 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 Я креск? Блядь. Ти на тебе. Тебе права рука, в тебе права, от майже. Ой, давай, от, давай. Я не коснувся. Та, рот, блядь. Так наганяє, ти це. Мені і так складно. Я не розумію, я торкаюсь її? Ооо, зараз було. А ти зрозумів, що зараз воно до тебе доторкнулося? О, курва. Якась черепаха, ні? У неї є частина цього. Пластилін. Ні. А я, коротше, я торкнувся таки ще не ногтем. І трішки в мене залишилось як в ногті, як грязюка така. Ти можеш на смак попробувати. Це вода. А, все. Це, коротше, така резинова какашка. Ну, не резинова. Не понял. Она настоящая? Да. Настоящее говно? Поправиш. Діма вгадав, це какашка, але це кондитерська какашка. Це десерт, який виглядає як гівно. Дядя, це кот. О, мой. Так, це кондитерська. Давай. Батя повернувся. Білу тканину вперед. Різко. Ні, вперед, прям вперед, за стіл. За стіл. Повністю. Ну все. Щось воняє. Ну що, говно туди положили? Час пішов. Воно тебе не вб'є. Стрюна.
мне уже этот мир абсолютно понятен. Подожди, оно... Это червяк? Нет. Нет, это некробак. Оно движется! Оно движется! Чубайся? Ой, ему подобається, здається. Це Ірина Піська? Це, будь ласка, виріште. Виріште. Ну а що, на ощупь? Хай мене не позорить. Слухай, ну... На ощупь, ну таке ж прям. Таке холоденьке. А ти понюхай, воно може як сельодочка пахне. Ти на смак, а ну? На запах, ну... Ірина Піська поприятніше пахне. Так, ну коротше, ну мені... Прикольно, що ти навіть воно... ти берешся в руки. А воно живе? Я не знаю. Ні, воно вже здохло, як і моє почуття до тебе. Мені п'явки колись ставили, вони от примірно такі ж були. Це дуже близько. Це слимак. Да! А поки готується наступний учасник, я хочу для тебе зробити сюрприз. По-перше, ми збираємося проникнути в школу, тому напиши в коментарях номер своєї школи. Але пам'ятай, приймають участь тільки ті, хто підписаний на канал Magic Five. По-друге, в честь 1 вересня ми робимо знижку на всі шкільні товари Magic Five. Готуйся дивувати новими фокусами в цьому навчальному році. Переходь за посиланнями на цей сайт та вводиш промокод от сюди. Та дивуй всіх саме зараз. Быстро! О, нормально, все. Це небезпечно. В смысле, воно що живе? Воно живе? Це треба питання до того. Воно здохло чи живе? Боже, це саме жахливе, коли ти не знаєш, що там. Але головне не різко, щоб, ну, ти сам. Давай, мужик, быстро. Не різко? Щоб його не налякати, давай. Його не налякати, може мене не... Обер, все, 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 ти вже там. Міра, будь мужиком, ти вже там. Боже, мене аж ладошки спотіли. От, ой, ой, Боже. Там хоч не змія, бо я казала Дімі, що я боюсь змій. Я надіюсь, там не змія? Боже, на що я согласилась на цю гру? Перезапиши. Господи, що це таке? Я не розумію. Так, я повинна зібратися і пощупати його, так? То начинай, я. Дуже повільно, тобі це допоможе. Ой, Господи, помоги мені, пожалуйста. Обережно, все, все, все добре. Ось. Перший. Це вібратор, ні? Так. Да? А чого він такий великий? Ого! Я потім заберу вас, добре? Добре, забираю. Щоб ти розуміла, ти лідер зараз по тому, як ти подала. 42 секунди. Євташенк сказав, що він насправді відреагує так, як воно є. Давай. Ну що за реакція, Діма? Тебе скучне лицо. Тебе ніхто денег не дасть. Це пізде. Он перед собою ручка. Без різких рухів? Тоді я не хочу. Ще воно має характерний запах, в принципі. Так що ти можеш навіть. Ти можеш понюхати. Ти можеш понюхати, брат. На запах? Б**, клянусь. Я дивився на Діму, думаю, є стекло. Стою тут, думаю, є герой. Добрий день! Ну ти навіть руки не засунув, що ти вбив? Ну я засуну, диви. Оп, все. Дім, я чесно боюсь не за себе, я боюсь, що я вб'ю, що там воно є. Не, серйозно. Ти не вірив. Б'єш, то воно навіть от не так не робити. Не реагуй. Не треба так робити. Як ви це повернете? Воно... Я іскренно надіюсь, що ви, ну, типа, ви на ти там не живе, бо я живого дуже боюсь. Блін. Що б***? Що б***? Рома? Тепер я не знаю. Добре, тепер не є сручок? Ні, ні. Я тобі дам подказку, воно вже не на центрі. О, б***. А я тебе теж так. Воно змістилось. Я тебе. Да, давай. Давай. Не, куди ти? Права ручка, отак як ти робив. Давай, маленький. Ну, воно стрьомно, Дім, ну що я зроблю? Ну, хоча да, воно стрьомно, ладно. Давай. Яке, ну... Давай, іди. Сміливіше. Єдна! Що? Цапло? Ну, типу, було близько. Так, а як? Давай, давай, вперед! 10 хвилин! Давай, ще!
блядь, воно скользке, блядь. Тебе треба взяти це в руки. Давай, в руку взяти? Да ну, блядь. Вообще ничего. Бери, бери. А, стоп, воно нічого. Да, лисица, правильно, це ртуть. Желе? О, блядь. О, ты дуже близко, так? Равлик? Равлик? Кіровник. Бо це, ну, слайм, так? Слайм? Це слайм, так. Це називається... Оце слайм? Такий кончені, це просто я клянусь, я обісрався. Я думаю, я ще там ящериця, якась піранія. Не піранія, а щось отаке, поняв? Типа, варан, поняв, бо маленький, поняв? Воно дуже стрьомне, фу. Наступний предмет вони точно не вгадають, тому додивись до кінця їх реакцію. Док. Док. Марті, ти прийшов. О, зробиш кікфліп? Окей, потім. Це мій винахід. Я робив його все своє життя. Знімай. А, що знімай. Це, що це за пляма? Робив гумунку. Не зважай. Все, знімай. Є. Я так знімаю. Доброго вечора, шановні українці. Передивися того Зеленського. Видаляй нахід. Спочатку. Так, погнали. Доброго вечора. Мене звати доктор Еммет Браун. Ми знаходимося в торговому центрі. Зараз 17 серпня 2023 року. На годиннику 18.06. Це означає, що нам треба поспішати, бо скоро комендантська. Експеримент номер один. Сфоткав? Док, я відео знімаю. Добре. Ось вона. Почекай. Лялечка. Ти ж мав розробляти машину часу. Так. Це машина часу для геймінгу, Марті. Орус від Гігабайт – це майстерність технологій, що випереджає час. Док, почекай, а як же Делоріан? А Делоріан має процесор Intel Core i7 13-го покоління. А відеокарту GeForce RTX 4070? Ні. Док, а що це за панель? О, Марті, це екран оснащений QHD IPS дисплеєм з частотою оновлення 165 Гц. Підходить як для динамічних ігор та забезпечує вражаючу якість зображення широкою кольоровою гамою, Марті. Широкою кольоровою гамою, розумієш? Піфагора мені на забора! Лише декілька секунд, Марті, і ось воно, магічне переміщення в часі! 18.10 та 0.0 секунд, Марті! Це мій неймовірний винахід, що втілив всі мої мрії про найкращий геймінг та професійну роботу! Господи Боже! Еврика! Забудь про зайві кліки. Перемикайся між завданнями одним дотиком. Насолоджуйтеся кришталево-чистим звуком Orus 15X. Відчувайте атмосферу фільмів та музики. Orus 15X – це потужний ігровий ноутбук та компаньон у всіх ситуаціях. Orus – зроблено для перемоги. Другий раунд – сліпа дуель. Одночасно з двох команд обирається по одному гравцеві, які одночасно засовують руки у коробку та намагаються здогадатися, що то за предмет. Той гравець, який здогадається першим, отримає бал у команду. Яка команда виявиться більш уважнішою, та й пройде до фіналу. Так, друзі, дивіться, це дуель. Ви зараз граєте один проти іншого. Mm-hmm. Той, хто вгадає перший, той заробляє бал. Скидайте тканину. Швидкий бой. О, нормально. Ось так. Так, стоп.
мене одне питання. Навіщо мені заставили тримати тут? Мені теж цікаво, воно може, типа, вилізти. Дивись, ти в праве коло заходиш, а Іра в ліве. По одній руці заходьте, але не дивіться, що там. Стоп, зараз. У мене моя прабабка, вона була гадала. Да, мальфарка? Так, да, мальфарка. Я зараз намагаюся зрозуміти. Дівочек, просто... Позара поїде, давайте руки, вставайте руки! Іра, вставай руки, не дивіться. Не дивіться, вставай руки. Так, все, о. Нормально. Що це? Угадайте, що це? Це рука! А воно щось так отак от зробило мені. Так от зробило мені. Це пацюк. Да? Як? А ти це зробила? Пушистеньке. Пушистеньке. Це пацюк. Ти з одним дотиком зрозуміла, що це пацюк? Ти сказала, в мене бабка мальфарка, я серйозно кажу. Та вона просто крисн знає хорошо, вона за мною живе. Щоб ви розуміли, Діма Респект отримав десь 4 дотики до пацюка, а Іра один раз доторкнулася і вгадала. Просто рекорд. Одна хвилина, 21 секунда. І в цій дуелі отримай перемогу. Респект! Іра отримай перемогу у цій опції. А, так стоп, подожди. Вона засунула руку, дотронулась до моєї руки і сказала, що це пацюк. Ні, ти гівно, а то пацюк. А можна подивитись? Так, ви можете на нього подивитися. Красивий. Ні, так ви можете обійдіть, просто подивитись. І ти в глаз такий. Наступна дуель. Діма проти Діми. Прикинь, я тебе поклали лисицю. Прикол. Це реально прохання, бо ця ж хрінь, вона дорога. Отак не робіть, оце. Да, там слайм. Це без приколів. Давай, по-перше, давай одразу засуну просто руки отак. І отак, в саме кінець. Ні, просто і вибив всі клопи. Тканину. Ткань. Давай, раз, два, три. Три, два, один. Добре, що це не ми. А ти не засунеш руку глибоко. Глибоко. Боже. Обісралася, я чесно кажу. Тільки нема, вона чого не думаю. Обережно. А це ж так було? А це ти був? Ні. Щось м'яке, пушистеньке. Я думав, це ти. А подожди, давайте так. Воно на полу? Поки ти сидиш, там Діма зараз виграє. У вас двоє... Та не маю! Тут. Бо воно переміщається. Воно переміщається. Воно зараз... Так, ти близько. Давай! А Діма дуже далеко. Давай. О, так ти його тримає. О, йому не подобається. Йому це не сподобалося. Діма, воно стало в агресивну позу і тепер бігає. Ну що то воно не пухнасте, блин? Ну я дотоснувся, там не пухнасте. А що там, що там? Ну скажи, я може гадаю. А ти ну як якась, блин. Щось, типа, в нього як у куриці такі ножки, типа. Дивись, воно робить аж так, а коли ти його чіпаєш, воно робить. Анаконда? Да. В якийсь момент воно може бути пухнастим, в якийсь момент. Павлін! Так, це павлін, ви вгадали. Давай. Я, чесно кажучи, не знаю, як ця штука називається. Чого? Ти знаєш? Ні, можна общим словом його назвати. Загалом. Його можна загалом. Це какое-то говно. Было или что? Крысиное говно не убрали просто. Да, там крысиное говно. Так, давайте. Ну так ты зараз проиграешь дуэль. Там что это? Оно же на твоей стороне. На моей? Давай. Тоді з цієї сторони зайдемо. Ні, хіра, то дирочка Діми. Оно вже на твоїй. Не лізь дирочку Діми, бо розвалиться команда. Давай. Це гарний жарт. Не бий його, я тебе дуже прошу. Ну так нежненько. А ну ж. Воно там було, його там нема! Хуй, точно двигається, хуй! Воно двигається. Так, воно вже там, воно трохи... Ну давай на твоїй стороні, то і шукай. Так, воно зараз в центр повернулося. Давай, в центр, да? Так, воно вже в центрі, біля скла. Лисіця, але не жденько його чіпай, я тебе дуже прошу. Твоя ой, подожди. Та немає його тут. А воно, я ж кажу, воно в центрі, там де скло. О, Діма його три. Ось. Лисіця, давай. А ну що? Ну куди?
Чим? Прямо. Отак от ще трошки. Де воно? Коротше, є в мене йде. Ящерка! Це ящерка. Так, це. Це ящерка? Дивіться, яка. А якщо точно. Це гекон, якщо точно казати. Гекон. Він не кусається взагалі. Він взагалі не кусається, він схожий на Беззубіка із фільму «Як пришити дракона». У нас у фіналі Діма Євтушенка та Ірина. Жінка респекта. Зараз побачимо, хто з них взагалі вгадає першим. І той, хто вгадає, отримає $1000. А на наступний випуск ми покличемо якихось відомих блогерів. Кого саме обереш саме ти? Напиши у коментарях, кого би ти хотів побачити. І ми його позвемо. Але не забувай, коментарі зараховуються тільки від тих людей, які підписані на канал. Тому опускайся, тисни кнопку «Підписатися» та став вподобайку. Ну а ми поїхали. Тобі треба нащупати під водою. А, ми зверху засовуємо? Так, зверху, зараз так. Викидаємо. Це фінал, трохи ускладнення. Пішли. Ой. А далі все гірше і гірше, я бачу. Поцілуй п***а, бачу. Я дуже впевнений, що я зараз за 2 секунди це справлюся. Дивись. Ти відчуй спочатку. Відчувай. Відчуй графін. До водички. Там нічого нормально. Ні, графін. Спочатку відчуй графін, щоб ти зрозумів, де він. А де афу? Це графін. Це графін. Це рідкий випадок, коли треба кулак от... Нащо ти от це все кажеш, я не розумію. Боже, як він його смачно обмацює, боже. Хлопці, давайте на наступний раз. О, вода! Ти вгадав, молодець. Реакція. Це графін з водою. А нащо з водою робити, я не розумію. Під водою важче зрозуміти, що це. Що це? Воно може мені? Ні. Нащо буде спитати? Типа я питаю і зараз хтось відповісти буде і скаже, не брехну. Я чесно відповів, давай. Давай. Так. Да. Чесно відповів. Якщо там вода, там щось живе, там риба. Риби бувають різні, всякі гадюки. Риба хуйба. Дімон, щоб тобі було легше, ти навіть 30%... Та ти не від нього далеко від нього. Давай. Ти від нього далеко. Воно на дні. Іще, давай. Воно ще. На дні. Та кіки. Це бездонна якась хуйня. Можна питання? Я зараз щиро запитую. Це реально не ну, типу. Там були вуса, вуса. Теорії це може... Якісь антенки. Теорії це може бути... Улітка. Антенки теж... Улітка, з антенами, це з хуйня. Це не факт, що це вуса. Це є очі. А, чи воно мертве? Так? А, воно колиться! Рак! Так! Добре, вуса нема. Є там вуса, Три хвилини! У вуса, хуйня! 3:19. Так, зараз буде вирішено, чи Іра, чи Діма. Хто буде перший і отримує $1000. Поїхали. А чого мені тільки зараз говорять? Що... Іра, скажи. Ти все просрав. Що є? Все ок. Ти ніколи не вгадаєш. Не вгадаю? Добре, ну 5 хвилин тебе не вистачить. Ну слухай, мені здається, вона дуже добре знає. Час пішов. А ви рот перемотав? Руку туди засунути. А вон там він ртом навіть нічого. Якась ваза. Засунув в руку. Так, руку, тобі треба. Тобі треба внутрі засунути. В вазу. А тепер внутрі. Чесно, подожди. Але краще кулачком, не пальчиками. Так, ось так. Та що ж так стрьомно? Це точно не живе щось, чи живе? Живе. Це точно, так. Да. Точно Ір, не живе. Воно тебе не цапне, довірся мені. Я тебе... Ну, а ви вірили, що він не здохне в воді? Але воно щось таке тепленьке внизу. Але ти не дратуй його. А, ну добре, дратуй. Не дратуй! Ти не ністка, Ладно, все. Фух. Було, не було! Це анальна пробка. Капець! Одна хвилина! 28 секунд! Не питайте, звідки я знаю. Не бачила, в руки не брала ніколи. Просто інтуїція. А можна забрати з собою після передачі? Можна, у тебе сьогодні 2 предмети. І ще 1000! Клас!
І так, друзі, дві новини. Перша новина. Ти можеш дивитися Magic Five на тій мові, якій ти забажаєш. Просто тицяєш от сюди і вибираєш субтітри твоєї мови. Друга новина. Ти можеш потрапити в наступний ролик. Все, що тобі потрібно, це просто залишити свій нік з Інстаграму в коментарях. Та обов'язково бути підписаним на цей Інстаграм, бо саме тут буде определятися, хто буде наступний учасник. Саме так його ми і обрали.